Друзі, всім привіт! З вами я, Мар'яна Черкасець, і ви дивитесь програму «Події». Сьогодні досить такий важкий час, складний і нелегкий, коли потрібно думати, що буде завтра, де ми будемо жити і в яких умовах. І саме сьогодні я хочу показати вам неординарне рішення – модульні будинки, які будуються всього-навсього за максимум 3 місяці. Ходімо дивитись! Пане Артемо, ми з вами вже бачилися, ви розповідали про ті самі модульні будиночки, і нарешті ми їх тепер разом із нашими глядачами побачимо вживу. Розказуйте, що це за будинок, скільки квадратних метрів, що сьогодні презентуєте? На задньому плані у нас присутній будинок площею житловою 112 квадратних метрів, плюс загальна площа терас 100 квадратних метрів. Це такий стандарт ваш чи ні? Ні, це не стандарт, це один з варіантів виконання наших будинків. Як я вже казав, мабуть, раніше, на минулій зустрічі з вами, у нас є будинки площами від 36 до 150 квадратних метрів. А цей будинок у нас є як виставковий, тобто клієнти, які хочуть собі придбати наші будинки, вони можуть приїхати, подивитися, пройтися. Навіть більше того, ми завжди запрошуємо переночувати, щоб відчути атмосферу. Да, атмосферу. Чудово. 100 з гаком квадратних метрів будинок. І, власне, що можуть розміститися, як можна розпланувати? Планування вже йде стандартним від вас, чи замовник, який приїжджає, він може сказати, що мені не потрібно, там, умовно кажучи, 3 запланованих кімнати, які ви зробили. Зробіть мені величезний один open space, і хай там буде і кухня, і зала, і одну спальню. У нас є вже готові рішення по плануванню, але кожен будинок, наприклад, цей будинок на 112 квадратних метрів, він має декілька варіантів планування. Mm-hmm. Тобто для того, щоб клієнт мав вибір. Даний будинок, він налічує 3 спальних кімнати, тобто це 2 дитячі і 1 майстер-спальня, плюс великий хол, вітальня, кухня і столова – це все об'єднано. Досить такий великий простір. І ще додатковий санвузол. Загальний. 2 санвузол, так? Тобто, да, в майстер-спальні санвузол і один загальний. Чи є окремо гардеробна, наприклад, кімната, що зараз є досить актуально та важливо для багатьох замовників? Гардеробної кімнати в цьому виконанні немає, але будинок обладнаний максимально, так скажемо, ефективно шафами. В кожній спальні є шафа, є загальна шафа в вітальні, є, ну, так скажемо, напівгардеробна в майстер-спальні, тобто там дуже класно обладнана з дзеркалами і так далі, тобто дуже великий простір. Неймовірне рішення, дійсно дуже красивий сам по собі будинок. Давайте трішки поговоримо саме про його конструкцію, як довго безпосередньо робився дизайн саме будинку цього, тому що ми бачимо, незважаючи на те, що модульні будинки, зрозуміло, як вони плюс-мінус будуються, але дизайни все рівно вони відрізняються. Ну, я почну з того, мабуть, трошки історії. Взагалі, компанія Homers, вона входить до складу холдингу Carbon Invest, який вже більше 15 років займається машинобудуванням та робототехнікою. І в 2022 році, коли сталося повномасштабне вторгнення, у нас у всіх життя помінялося, да, до та після, і у власника нашого холдингу виникла ідея відкрити напрямок по швидкомонтованим будинкам. Це я до того веду, що сама архітектура і концепт, от тоді почалася робота, да, почала кипіти над цим всім, вона у нас є стандартизована і запатентована. Тобто у нас немає такої можливості, що, наприклад, клієнт прийде до нас і скаже, я хочу там барнхаус. Ні. В нас є така архітектура, є такий дизайн, є різні варіанти по плануванню і площам. Будь ласка, обирайте. Ну, це дуже зручно, насправді. І давайте також поговоримо із вами про терміни виконання ваших робіт. Ми зрозуміли, що живемо саме в період воєнних дій, коли хтось втрачає будинок, комусь потрібно досить швидко змінювати свою локацію, переїжджати. І багато хто не готовий чекати роки для того, поки цегляні будинки зведуться, згодом зробляться ремонти, потім знову потрібно щось переробляти. Отже, який термін, ну, скажімо так, максимального монтажу разом вже із комплектуванням всередині для таких будинків?
Термін виготовлення та монтажу будинку на ділянці складає порядка 3 місяців. Це може бути трошки швидше, якщо площа будинку там до 80 квадратних метрів, або там 3 місяці, можливо, там ще з тижнем, якщо це будинок біля 150 квадратних метрів. Тут, до речі, в плані релокації ви дуже так влучно сказали, тому що одна з фішок наших будинків – це те, що їх можна розбирати і збирати до 10 разів. Mm-hmm. Тобто це як будинок-гаджет, який ти береш з собою, подорожуючи Україною чи світом. Американський варіант такий. Типу того, да. Тобто людина може купити собі будинок десь під Києвом, поставити такий наш будинок, да? Пожити декілька років, потім каже такий, хочу в Німеччину, наприклад, да? Або в Португалію. Окей, ми розбираємо цей будинок, веземо в ту чи іншу країну, збираємо. Тобто це унікально, це досить незвично, і я вважаю, що це досить круто. Ви сказали про Німеччину. Для будь-якого бізнесу важливо, в принципі, масштабування. Чи масштабувались ви вже за межі України? Чи, можливо, плануєте розвивати бізнес і в європейському напрямку, в тому числі? Так, у нас є виробництво в Словаччині. Аналогічне виробництво нашому київському. Продуктова лінійка абсолютно ідентична. Тобто виробництво в Словаччині більш націлене на європейський ринок. Ми ж маємо наміри закрити потреби українського ринку. А вартість, якщо, наприклад, порівнювати європейську та українську, вона буде відрізнятися для українського, для вітчизняного покупця? Можна сказати, ідентична. Угу. Якщо і будуть якісь невеличкі перекоси, то це незначно. Абсолютно. Минулого разу також ви розповідали на рахунок того, що техніка повністю вже вся побутова є всередині будинку, тобто заходь, живи, будь ласка, і кайфуй від того, що ти тут перебуваєш. Безпосередньо побажання якісь ваші замовники, ваші клієнти, вони можуть обирати на рахунок, там, наприклад, саме техніки, виробників техніки, чи це все уже безпосередньо в цих пакетах, про які ви розповідали, включено? Ну, скажу так, ми намагаємося зробити так, щоб наші клієнти не мали бажання обирати ту чи іншу техніку, тому що ми укомплектовуємо досить дорогою і надійною побутовою техніку. Це там від бойлера до телевізора і посудомийної машини і так далі. Тому отак. Ну і ще досить одне важливе запитання, яке на сьогоднішній день – це безпосередньо електроенергія та опалення безпосередньо, як в таких будинках, чим вони забезпечені, якими комунікаціями? В плані кліматики ми використовуємо теплові насоси, повітря-вода та фан-койли. Так, працюють вони від електрики. Але як опцію ми пропонуємо нашим клієнтам встановлення сонячних панелей на дах, також обладнану генераторну. Тобто це йде як опціонно, але ми не відмовляємося від цього. Знову ж таки, людина може отримати все під ключ готове. Тобто не то, що поставив будинок, потім думай, де купувати ці сонячні панелі, там генератори і так далі. Ми це все пропонуємо під ключ. Отже, які ключові умови або вимоги для ваших безпосередньо клієнтів, якщо вони хочуть співпрацювати із вами і хочуть, щоб ви збудували будинок? Тобто це має бути там що саме? Там, територія, можливо, щось інше і ще додатково? Так, наш клієнт має мати територію, земельну ділянку, да, де він хоче розмістити цей будинок. Від габаритів, розмірів земельної ділянки ми вже розуміємо, який будинок саме там стане. Да. Ми робимо посадку будинку. І все, і надалі клієнт обирає варіанти по плануванню, по площам, по комплектації. Ми заключаємо угоду, і через 3 місяці клієнт наш заселяється в будинок. Чи є пропозиції в тому числі по ландшафтному дизайну? Опційно так, як опція. Угу. Як часто замовляють її? Чи це вже кожен господар, кожен газда хоче робити самостійно у себе на подвір'ї? Ну, я вам скажу, це так, досить такі індивідуальні моменти. Замовляють, але ну, не так часто, скажімо так. Тобто десь менше 50% наших клієнтів вони саме звертаються і за ландшафтним дизайном. Ну і чому, власне, клієнти мають обирати конкретно вас? Тому що ми унікальні в багатьох речах. Ми унікальні в архітектурі, в дизайні, в конструктиві. Ми, ну я не побоюся цього слова, мабуть, єдині в Україні, які надаємо комплектацію, що називається під ключ, тобто формат заходу живи. І ще один момент я хотів сказати про те, що
це надійне вкладення коштів в тому плані, що клієнт заключає з нами угоду, він вже має чітке розуміння по вартості будинку, по вартості додаткових робіт і так далі, і так далі. І ці суми, вони на протязі того часу, поки ми не змонтуємо цей будинок, вони не зміняться. Це відбувається не так, як при будівництві там будинків з цегли, з керамоблоку там і так далі. І швидкість. Дуже дякую вам і до зустрічі. Дякую. Я Олексій Кольоровий, я архітектор, власник архітектурної майстерні «Кольоровий». І ми зі своєю командою розробили оцей унікальний проєкт. У мене язик не повертається сказати, модульного будинку – це заводський, повноцінний, комфортний будинок. А в чому його унікальність? От, власне, Олексій, якщо ми говоримо саме конкретно про цей виставковий будинок, так, як його вже називали нам сьогодні, то в чому його унікальність? Його унікальність в тому, що, незважаючи на його невеликі розміри, він дуже комфортний. І зовні, коли на нього дивишся, він дійсно виглядає як повноцінний будинок. В нього всі лінії динамічні, всі лінії, які дивляться в майбутнє. І цей будинок, на відміну від тих модульних будинків, які звикли ми бачити, це не якась коробочка, це простір, в якому є величезна кількість терас, навісів, які його роблять розлогим. Ми, коли цей будинок задумували, ми, коли цей будинок народжували, ми дивилися, що може бути унікального, і спостерігали за тим, як розвиваються суміжні сфери дизайну. Автомобільний дизайн, авіадизайн, яхтіний дизайн. І цей будиночок, ви можете на нього подивитися, трошки є в нього і від яхт, і від літаків. Зараз дуже багато говорять про те, що всі от власне квартири, будинки, їх архітектують, знаєте, наче як офіси. Так. Як важливо зробити для будинка свою душу? Що потрібно для цього зробити? Як підібрати певні і кольори, і меблі, і інші якісь характерні моменти, які дійсно для власника вони будуть його тільки ідентичні, автентичні і так далі? Так. Дякую за запитання. В цьому будинку реалізовано дуже відомий, але чомусь мало використовують його в таких проєктах, як будинки заводського виготовлення, принцип інсайд-аут, коли за рахунок зовнішніх площ, зовнішніх поверхній візуально збільшується в рази, візуально збільшується площа кімнат і приміщень, в яких знаходиться людина. Це дає мешканцям, які тут знаходиться, не тільки відчуття комфорту, але і відчуття того, що це більший простір, чим насправді він є. І завдяки цьому, завдяки дзеркалам, кольорам, завдяки тому, що внутрішні стіни, от як тут, виходять назовні, приходять в навіси, візуально він виглядає набагато, набагато більше, ніж він є насправді. Скільки ви часу загалом витратили для того, аби зробити повністю цей проєкт? Насправді цей проєкт вже якби один з кроків, які були нами зроблені з самого початку. Першу ідею ми розробляли десь 2-2,5 місяці для того, щоб винайти цю виразну унікальність для цього будинку, виразну його архітектуру. І потім вже були робочі креслення, ми спочатку зробили менший будинок, його побудували за кордоном в Лондоні, потім ще трошки менше, і потім вже народився цей красень, який ми зараз тут бачимо. Це неймовірно. Розкажіть, будь ласка, також про те, що ми звернули увагу, власне, про те, що тут немає жодного коридора. Це така задумка певна? Чи так вийшло випадково? Ви все правильно підмітили.
Тут насправді так і є. Тут всі площі будинку, вони зроблені таким чином, щоб мінімізувати транзитні площі і щоб родина мала спільний простір, в якому могла вона спілкуватися без зайвих перегородок, стін і колон. Дуже вам дякую і гарного дня. І вам дякую, теж гарного дня. Пане Олександре, власне, ми бачимо про те, що з початком війни, навіть, напевно, з початком ковіду, можливо, тут ви мене більше поправите, скоригуєте, багато родин обирають саме проживання за межами Києва. Обирають краще, ми доїдемо там на 15-20 хвилин довше до своєї точки Б, але, відповідно, це буде і природа, і свіже повітря, і так далі. От, власне, якщо говорити про ваших безпосередньо клієнтів, то наскільки збільшився попит саме на комплекси, на безпосередньо нерухомість за межами столиці. Ви праві, що ця тенденція почалася свій розвиток з коронакризи. Спочатку взагалі люди були в ступорі і нічого не купували, але перша тенденція була саме на заміське нерухомість, саме на котеджні містечка. Зараз також тенденція йде на саме заміську нерухомість, і саме в котеджних містечках люди все ж таки спробують купити житло. Чому? Тому що тут більше є і захист, і інфраструктура, і комунікації ті ж самі, і в комплексі вирішується питання забудовником, а не власноруч. Тому це так, це, напевно, на майбутнє дуже така тенденція буде стрімка. Які переваги, на вашу думку, саме в подібних котеджних містечках, саме маю на увазі безпосередньо модульних будиночках? Перше, це екологічність. Це не шкодить зовсім навколишньому середовищу. По-друге, це дуже, скажімо так, ергономічне житло, де кожен квадратний метр працює на споживача. Тобто, якщо ми на цьому об'єкті тут 109 квадратних метрів, то тут, в принципі, і тут є три спальні, і кухня-вітальня велика. Тобто, це повноцінний будинок. Так, він не дуже великий, але в ньому всі є аспекти, що повинні бути в загородньому будинку. А чим для вас важливий цей проєкт? Нам було цікаво попрацювати з модульним будинком, тому що ми спеціалізуємось на капітальних будинках. Це ми раді були поспівпрацювати і раді співпрацювати з компанією Homers. Для нас це була теж новизна, тому що стикаємося з звичайними фундаментами, з звичайними технологіями будівництва. Але дуже сподобалось і виконання, і дизайнерські рішення. По зимі подивимося, як покаже себе будинок вже на практиці по теплотехнічним характеристикам. Дуже дякую вам.
Пане Олександре, власне, в наш час дійсно дуже багато людей, які, коли вони хочуть придбати нерухомість, для них найважливіше те, що є, це час, коли вони можуть отримати свої довгоочікувані ключі і заселитися. Інвестувати в модульні будиночки, що вас найбільше привернуло увагу і чому для вас це стало таким чимось цікавим? Ну, по-перше, мені це цікаво, тому що це дуже технологічно. Ну, тобто технології, які використовуються, ну, по-перше, це будинок, який створюється на заводі. Він не будується, він фабрикується, він виробляється на заводі. Це, ну, дуже цікаво. У мене завжди була мрія інвестувати в проєкти виробничі. Ніколи не думав, що це буде виробництво будинків, відверто кажучи, але, ну, саме це технологічність цього проєкту, вона вражає. Ну, тому що це дуже цікаво. По-друге, я вважаю все ж таки, що мобільність, вона має значення. Ми дедалі стаємо все більш мобільними. Все менше в нас якихось таких прив'язок, як було раніше. І чому би не проінвестувати в мобільні будинки? Ну, тому що, на мій погляд, на сьогоднішній день розмір будинку вже не має такого значення. Це там в пострадянські часи, коли ми повилазили з цих радянських хрущовок, всім хотілося великі будинки. На сьогоднішній день ти розумієш, що тобі потрібно для життя. Це потрібно бути компактно, зручно, практично, красиво, технологічно. Ну, зовсім інші критерії до життя і, відповідно, до житла. Тому... А що для вас головне, щоб саме було комфортним у житлі? Що для вас є комфортом? Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день, я би сказав, це автономність. Угу. Ну, особливо от зараз, коли ми маємо там проблеми з електропостачанням, там, ну, тому автономність будинку має значення. Потім, я думаю, все ж таки його практичність і технологічність, тому що, ну, технології розвиваються дуже швидко, з'являються нові можливості. Ну, я скажу так, знаєте, ми там, коли будували там перший наш будинок там в 2003-2002 році, і те, що ми будуємо зараз, ну, це просто зовсім інші будинки, зовсім інші технології, зовсім інші можливості. Ну, і мені здається, що такого формату технологічні будинки, їх буде легше апгрейдити з розвитком технологій. І, ну, це теж дуже цікаво, тому що технології не стоять на місці. Як правило, вони наше життя покращують, роблять його більш, я не знаю, практичним, усвідомленим чи ще якимось. І будинок – це теж така штука, як і комп'ютер, імовірно, який має змінюватись часом. І з такими будинками, мені здається, не треба буде будувати новий будинок. Можна це буде робити апгрейд старого. Місце розташування має значення? Завжди. Я, до речі, ми переїхали за місто, саме за місце розташування. Мені здається, що, ну, якраз мобільність, вона дозволяє вам створювати, власне кажучи, ну, те середовище, де ви живете, виходячи з того, де ви хочете це мати. Тому що, ну, відверто кажучи, знаєте, побудувати будиночок десь у горах, якщо є на то можливість, в якомусь гірському селі, отакий цегляний чи якийсь буде набагато складніше, ніж привезти це і поставити собі. Не сподобалось, переїхав до озера. Однозначно. Тому мобільність дійсно в нашому сучасному світі – це передусім. Дякую вам велике, пане Олександре. Дякую вам.
Отже, друзі, якщо ви мрієте про своє житло за лояльну ціну, швидко, зручно і мобільно, модульні будиночки – це саме те, що вам потрібно. Адже буквально за 3 місяці ви отримаєте повний пакет тих послуг, про які ви мріяли абсолютно все своє життя. І разом з родиною в комфортній обстановці можете жити у безпечному місці. Це була програма «Події». Я ведуча Маріана Черкасець. Побачимось!